про події тижня, що минає, підсумкою програми «7 днів». Відтепер виходимо у новий час. Підсумки тижня на М-студіо. Дивіться щосуботи о 19:00 та у звичний час щонеділі о 20:20. В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мої колеги розкажуть про таке. Імпічмент, відтермінування, зміни для підприємців. Верховна Рада працює. Подорожчання на майже 40%. За що мукачівці мають платити більше? Міжнародні перемовини. Закарпаття кличе до співпраці Китай. Закарпаття – туристична мекка. Чи задоволені туристи тим, що тут бачать? Найяскравіший фестиваль року – 12 тонн гуцульської бринзі. До вершин покорити Петрос. Також про те, як Закарпаття співпрацює з Європою, як треба прожити життя, аби відзначити 100 років, та про те, чим дивуватиме Ужгород на День міста і про інші події життя області, дивіться вже за мить. Верховна Рада ухвалила законопроект президента про імпічмент, проект закону номер 1012 про особливу процедуру усунення президента України з поста передбачає, що нардепи можуть усунути президента, цитую, виключно в разі вчинення ним державної зради або іншого злочину. Кінець цитати. Підставою для ініціювання імпічменту є письмове подання, підписане більшістю народних депутатів. Цей документ має містити правове обґрунтування створення соціальної тимчасової слідчої комісії, яка розслідуватиме факти та обставини державної зради чи іншого злочину, вчинених президентом. У випадку відставки президента за власним бажанням процедура імпічменту припиняється на будь-якій стадії, а провадження в судах закривається. Президент Зеленський підписав законопроект про зняття недоторканності з народних депутатів. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Закон прибрав з 80-ї статті Конституції два абзаци про те, що депутатам гарантується недоторканність і без згоди Верховної Ради їх не можна притягнути до кримінальної відповідальності. Недоторканність буде скасована з 1 січня 2020 року. І цієї п'ятниці Верховна Рада достроково звільнила всіх членів Центральної виборчої комісії. За проект постанови номер 2127 проголосував 341 депутат, проти 41, утрималися двоє. Представник президента в парламенті Руслан Стефанчук перед голосуванням відзначив, що звільнення всіх членів ЦВК відбувається, цитую, за вмотивованим поданням президента. А на Закарпатті 11 вересня стартували Дні Китаю. З діловим візитом в рамках відкриття заходів в Ужгород прибула китайська делегація, очільник якої надзвичайний і повноважний посол Китайської Народної Республіки в Україні Ду Вей вперше відвідав наш край. За три роки моєї служби в Україні губернатори неодноразово запрошували мене відвідати край. Проте через щільний графік роботи приїхати не вдавалось. І ось нарешті візит відбувся. Закарпаття – високогірний регіон, який відомий в Китаї як туристичний курорт. Виконуючий обов'язки голови облдержадміністрації Іван Дуран запросив долучитись до реалізації актуальних для краю інфраструктурних проєктів, зокрема, мова йшла про будівництво аеропорту та доріг. Зі відсутствием денег в Україні в Закарпатті, він как бы не розвивається, тому що будівництво 1 кілометра в таких тяжких умовах, як би сказали, горних, як Закарпаття, це дуже как бы, непросте діло для слабої економіки України, яка тим більше зараз знаходиться в стані війни з Росією. Крім того, підняли тему необхідності будівництва в Закарпатті сміттєпереробних заводів, спортивних та туристичних об'єктів. Також озвучили китайській делегації пропозицію відкрити китайський дім у Закарпатті та залучати передові технології. Пан Дувей запевнив, що всі пропозиції щодо співпраці розглянуть вже найближчим часом. А на Берегівщині цими днями 12 угорських та 12 українських представників місцевого самоврядування завершили навчання та отримали сертифікати Транскордонної академії лідерів співпраці. У рамках цього триденного семінару він проводився в три етапи, тобто кожен день були три етапи, сьогодні останній етап. Вони навчилися основним засадам подачі проєктів, підготовки проєктів і фактично отримають на сьогоднішній день сертифікат. Ці кошти були профінансовані Радою Європи. Проведення семінару із залученням Європейського територіального об'єднання ТИСА, співзасновником якого є Закарпатська обласна рада і Садбалсад Марберег загальні збори. Всі учасники тренінгу, тобто 12 представників Угорщини та 12 представників України, отримали за результатами пройденого навчання сертифікати, які підписані головами обласних рад, організацією ЦЕЙСІ та найголовніше Радою Європи, яка дуже позитивно відреагувала на проведені нами заходи. Семінар вдалося реалізувати завдяки підтримці Європейського Союзу. Без залучень коштів з обласного бюджету Рада Європи вже відреагувала на проведені заходи і заявила про продовження співпраці у цьому напрямку.
Затвердила Верховна Рада і пакет законів про використання касових апаратів у торгівлі для фізосіб-підприємців з оборотом до 1 мільйона гривень на рік. Встановлюється перехідний період до 2021 року. За зміни до закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій в сфері торгівлі, громадського харчування та послуг проголосували 257 нардепів. Відповідні зміни до податкового кодексу підтримали 249 народних депутатів. Серед обраних на Закарпатті нардепів утрималися від голосування Валерій Лунченко, Роберт Горват, Василь Петьовка та Владислав Поляк. Віктор Балога проголосував проти. Водночас всі закарпатські представники партії «Слуга народу», які були присутні на засіданні, проголосували за. Тож, нагадаю, з 1 січня 2021 року ФОПи на єдиному податку 2-ї, 4-ї групи будуть зобов'язані використовувати касові апарати. На 36% мукачівці платитимуть більше за воду. Про це їм повідомили в ММКП «Мукачів водоканал». Вартість повинна зрости майже на 8 гривень. Жителі міста цією новиною обурені, адже, за їх словами, вартість та якість води і послуг водоканалу не відповідають заявленим цінам, а здорожчання не призведе до покращення чи оновлення системи водопостачання. Тож, відповідь для чиновників не забарилась. Жителі вийшли на акцію протесту та збір підписів проти подорожчання води. Нещодавно в ММКП «Водоканал» повідомили про заплановане підняття тарифу. Що з цього вийшло та чи варто цього очікувати – дивіться далі. Жителі Мукачева, обурені підвищенням тарифу на воду, вийшли на протест. Містяни зібралися біля стін Мукачівської міської ради з закликом до влади почути їхні вимоги. Ми сьогодні ініціювали акцію протесту проти, як на нашу думку, безпідставного підвищення цін на водовідведення, водопостачання мешканцям міста Мукачева. Значить, на нашу думку, влада багато витрачає коштів на різні непотрібні об'єкти. Хоча в городі замість того, щоб зайнятися ремонтом водомереж, водопровідних мереж, замість того, щоб вкладати кошти в інфраструктуру міста, вони гроші витрачають. Мукачівці кажуть, обурені таким ставленням влади до жителів міста, яким і без того ледь вистачає зарплат та пенсій на життя. Знову підняття цін. Нічого вони не знають місцеконком. І в той же час у мене питання до влади. Все, що виконує ММКП «Водоканал», чи всі кошти, які переховуються за лічильники, за другі роботи, які там робляться, чи вони всі йдуть у бюджет міста? Оце питання до них, а також до прокуратури. Влада, як вона ставиться до своїх мешканців, особливо людей, у котрих малі доходи, пенсіонерів, малоімущих, що яким чином викручує руки, піднімає ці тарифи? А місто має всього-навсього 1 мільярд 200 мільйонів гривень річний бюджет. Тобто гроші великі, а господаря цим грошам нема. От наша думка, закликаю всіх приєднатися до нашої акції. І люди, майте активну позицію. Не будете мати активну позицію, завтра ціни будуть фантастичні. Мукачівці кажуть, вартість і якість води та послуг водоканалу не відповідають заявленій ціні. Адже часто доводиться терпіти слабкий напір води або перебої з водопостачанням. Вже не кажучи про постійні втрати води через іржаві труби. Я, допустимо, живу в Подгорині і в мене немає цілодобової води. І це дуже погано. Якщо ми повісили тарифи на 10 гривень, то, будь ласка, включіть Підгорину, щоб була цілодобова вода, так як підняли тарифи в Мукачеві. А що з того буде для людей, які не мають лічильників? Якщо ж вони піднімуться, куди вже їх піднімати? Скільки можна? Ну, треба піти вон до туди, в ту ратушу, та й поговорити людям, зібратися тут стати. Скільки можна? Людина – пенсіонер. До того ж, за словами мукачівців, попри й без того високу вартість води і постійне її здорожчання, вона не придатна для споживання. Вже років 7-8 для вживання я воду набираю з джерела. Тому що це в нас ніколи не було. Жодна каналізаційна, ну, водопроводна вода, вона не є така смачна. Бо тут по-любому додають хлорку, ще щось. Тому що у нас вся система Мукачів, по ідеї, мало би бути вона десь на сотня, то на тисячі кілометрів протяжність всіх водопроводів. Вони всі забиті, всі грязні, вони ніколи не чистилися. Тому, по-любому, якщо б не давали хлорку, то тут би всі повмирали від кишечникових захворювань. Так що. А якість води я стараюся не пити, її з крану, бо вона дуже погана. Я їжджу в Карпати за водою, там дуже чиста вода. Попереднє здорожчання послуг Мукачівського водоканалу відбулося у травні 2018 року. Тоді ціна зросла на 10 гривень. Однак, за словами містян, якість послуг не змінилася. У травні 2018 році підняття було досить суттєве. Тобто з 10 гривень тариф піднявся до 20. Це і тоді
безпокоїло наших людей. Чому? Тому що ніяких обґрунтувань щодо підняття, ніяких економічних розрахунків не було доведено до простих містян. І містяни постфактум отримали те, що влада задумала собі зробити. Я рахую, що маючи програму щодо підтримки роботи водоканалу в міській раді, яка неодноразово критикувалася, маючи немалі кошти, це понад 70 мільйонів, водоканал, керівництво водоканалу при необхідності мали можливість на протязі року максимум використати кошти для провадження ефективних методів роботи, заміну того чи іншого обладнання, модернізація водопостачання, і, в принципі, це дало б можливість зекономити немалі кошти. За словами керівника ММКП «Мукачівводоканал» Ігора Федорняка, на підвищення тарифу впливає ціна на електроенергію, яка зросла майже вдвічі з часу останньої зміни тарифу на воду. Підвищення рівня мінімальної зарплати, зростання вартості обладнання. Також підприємство відчуває брак кваліфікованих працівників, адже за останні роки через неконкурентну зарплату компанію полишили майже сотні фахівців. Коригування тарифів вплине і на рівень зарплати на підприємстві. Якщо взяти до порівняння ціна на електроенергію в 2016 році, яка становила 2 гривні 7 копійок, то на даний момент ми платимо 3 гривні 52 копійки. Це значне навантаження на Мукачський водоканал. І ми знаємо, що в нас немає поверхневого забору. Всю воду ми піднімаємо із надр землі. Це використовуються електронасоси, які споживають значну кількість електроенергії. До прикладу, на початку року в нас платіжки за електроенергію становили 2 мільйони, орієнтовно 200 тисяч гривень з ПДВ. На даний момент за серпень місяць ми отримали платіжку на 2 мільйони 850 тисяч гривень. Це подорожання привело до того, що ми змушені переглянути теперішні тарифи і скоригувати їх у відповідності до існуючих цін на цей. Варто додати, наразі тариф на водопостачання та водовідведення у Мукачеві складає 18 гривень 75 копійок за метр кубічний. За словами керівника ММКП «Мукачівводоканал» Ігора Федорняка, тариф планують скоригувати до 26 гривень 72 копійок. Як розвиватимуться події далі, розповімо у наступних випусках новин. Українці штрафуватимуть за надто дорогі покупки. У податковій готують неприємний сюрприз. Якщо вартість покупки перевищуватиме 40 тисяч гривень, і людина не зможе документально підтвердити, звідки в неї доходи, то на неї чекає штраф. Про це йдеться в матеріалі UBR. На цьому тижні Верховна Рада відтермінувала на 90 днів введення штрафів за порушення правил ввезення авто на митну територію України. За прийняття за основу та в цілому проголосували народні депутати, їх кількість 276. Проєкт закону в цілому з технічно-юридичними правками підтримали 284 нардепи. Автори законопроекту підкреслюють, що це відтермінування буде останнім і більше депутати не продовжуватимуть терміни періоду звільнення для власників євроблях від штрафів. За відтермінування ще на 90 днів введення штрафів закарпатські депутати. Мажоритарники голосували так. Підтримали Валерій Лунченко, Роберт Горват, Василь Петьовка, Михайло Лаба, Владислав Поляк. Віктор Болога не голосував. Закарпаття – один з регіонів України, де туризм розвивається просто шаленими темпами. Звичайно, що туристичний ринок насичений послугами та їх різноманіттям, проте їхня якість не завжди відповідає нормам. Як регулювати ці питання, обговорювали на цьому тижні фахівці. Яна Шершун розкаже більше. Кілька тижнів тому у багатьох ЗМІ з'явилася інформація про кольоровий мед, який місцеві жителі продають на території одного з найпопулярніших туристичних об'єктів Закарпаття – озера Сеневир. Як потім показав лабораторний аналіз, це ніякий не мед, а кольорова солодка речовина невідомого походження. Екскурсоводи, які звернули увагу на неякісний продукт, зіштовхнулися з нерозумінням з боку місцевих торговців. Ситуацію вдалося владнати, але вона вкотре спонукала задуматися над якістю туристичних продуктів, які відвідувач отримує на Закарпатті. На туристах всі, кому на він заробляють гроші, да? Але з іншої сторони ми бачимо, що це тіньова економіка, несплата податків, знову ж таки, відсутність контролю якості за продуктами. Так? І з іншої сторони має певні вже наслідки негативні. Да? Люди кажуть, що фігню продають, да? Неякісні продукти, підміна поняття. Да? І з іншої сторони, якщо є якісні виробники, ті, хто платить податки, їм дуже важко конкурувати. Тобто створені нерівні умови в економіці цієї діяльності. Туристи хочуть якісніше, туристів стає менше. Відповідно, і ми зацікавлені в репутації, в іміджі і в якості, а ще безпеці і самих туристичних послуг, і продуктів.
які туристи тут купують, вживають або везуть з собою додому. От ми якраз цим і переймаємось, бо це є наша репутація. Якщо туристи будуть їхати і розказувати, і не рекомендувати сюди їхати, нам це в користь не піде. Ще одне питання, на яке звернули увагу туризмознавці – якість надання екскурсійних послуг. Екскурсоводи – це ті люди, з якими першими контактують туристи. І дуже часто саме від них залежить, повернуться сюди відвідувачі чи ні. Щодо надання якості туристичних послуг, то ця проблема була частково вирішена. Перекваліфікацію екскурсоводів, яка проводилася минулий і позаминулий рік, а також заходами, які проводяться протягом календарного року. Однак треба розуміти, що законодавчо екскурсійна діяльність вона не врегульована. Фактично, їхню діяльність держава наразі не контролює, і все залежить від свідомості самих фахівців туристичного супроводу. Так само нема контролю і над сільським туризмом. І дійсно зараз можна працювати і нелегально, як вони кажуть, але з іншої сторони села втрачають. Да? Маючи 200-300 домів, які здають житло, це недоотримано там 200-300 тисяч гривень сплати соціального податку та інших платежів. Тобто село недотримує 2-3 мільйони гривень. Якби. Тобто рано чи пізно потрібно починати платити податки. Якщо змінена система влади, зміна нової моделі, нові реформи, то давайте говорити про те, як виходити з тих непопулярних моментів, коли всі очі закривають на той хаос. Там є повно різних туристичних послуг, садиб, готелів, різні там транспорт, їжа, сувеніри, торгівля, інші там послуги, які продають. Чи зареєстровані вони там на місцях? Аналогічна ситуація із готелями. Часто вони зареєстровані не в тому населеному пункті, де розміщені. І, звичайно, податки йдуть не в місцевий бюджет. Не менша проблема із неофіційним працевлаштуванням. По більшості готелів, що ми спостерігаємо, що люди працюють неофіційно, так? Ніхто не хоче перевіряти, ніхто не хоче конфліктів, скандалів. Так? З іншого боку, ми теж дивимося, що гроші заробляються, бо туристи є. Сам середня завантаженість близько 50% підприємств. Там, якщо ми розуміємо, що близько 20-30% – це поріг рентабельності, то гроші заробляються, так? То нічого не заважає платити податки. І як серед проблем галузі не згадати про дороги та вбиральні, а точніше – їхню відсутність. Громадські вбиральні – це проблема, про яку говориться роками, і проблема, яка, в принципі, в багатьох місцях вона стоїть на місці. Якщо з дорогами є певне покращення, то з придорожною інфраструктурою, яка була проблема 10 років тому, вона такою ж лишається. Проблем у цій галузі набагато більше, однак ключові експерти з туризму виділили й обговорили шляхи їхнього вирішення. Чітко було викристалізовано рекомендовані моменти в Закарпатті. Я думаю, що у новий сезон зимовий 19-20 ви вже побачите рекомендовані об'єкти, рекомендованих екскурсоводів, рекомендовані туроператори, рекомендовані зони відпочинку у всіх кластерах від геотермальних до бальнеологічних. Чекайте наступне зібрання, де будуть оголошені кращі і рекомендовані в Закарпатті. А з іншими нам не по путі. А найяскравіший фестиваль, найпривабливіший для туристів, пройшов з розмахом. Гуцульська бринза 2019 як символ закінчення важкої праці вівчарів. Відкриття свята розпочалось із відкриття бербаниці зі свіжою бринзою. Після цього до самого Буркуту пройшла колоритна процесія, і вже на вершині на гостей чекали привітальний концерт і запрошення до святкового столу. Тож як гуцули святкували повернення з гір, дивіться далі. До відкриття фестивалю запланували велике театральне дійство. Запросили до святкування гостей зі всієї області. Початок фестивалю ознаменувався приїздом вівчарів на святково прикрашеному возі. Ми на зорях з газдою стали, аби ми скоренько тут йшли, бо ми чули, що тут такі красні праздники будуть, а ми се бояли, аби ми встигли. Молодці! А скажіть нам, як у вас рядування пройшло, як вівці, як сир? Йой, ми тиждень, правда, рядувалися. Рядувалися тиждень, бо знаєте, тепер осінь. Та сир дуже манистий, такий жирний, аж жовта бринці, така красна, що як не попущуєте, то і все, конець. А скажіть нам, будь ласка, що ви привезли до нас, окрім, звісно, хорошого настрою? Ай, ми маємо тут бринці, таку добру. Оту масну. Оту масну. Оту жирну. Красну, таку, дивіться, яка жовта. Знаєте, шановні, в мене від цих всіх розмов про бринзу дуже розігрався апетит. А скажіть, газди, раз вона у вас така масна, така добра, така цілюща, чи дасте її нам трошки скуштувати?
А як ви думали, що жаметки скупі? Традиційно початок вересня щороку проводиться гуцульський фестиваль «Ярмарок Гуцульська бринза». Сьогодні в Рахові велике культурне свято. Традиції Гуцульщини мають глибоке коріння. Ми пам'ятаємо і шануємо свої традиції. Рахівщина – це гуцульський край. Ми гуцули і цим пишаємося. Сьогодні приїхав губернатор на свято. Дійство відбувається за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Сьогодні всі в припіднятому настрої, і цей настрій, сподіваюся, залишиться на весь рік. Перше право відкрити і скуштувати бербиницю з бринзою на цьому фестивалі ми надамо нашому почесному гостю. Це голові Закарпатської обласної державної адміністрації Ігорю Боднаренку. Поласувати молочним продуктом зміг кожен гість, що знаходився поруч. І тільки-тільки віз покинув межі міста, як за ним слідом почала свій рух яскрава хода, під час якої кожен населений пункт Рахівщини представив свій традиційний народний колорит. Ми сьогодні відповідаємо за колективи, за концертну програму так само. І будемо брати участь у святі. Сьогодні побачимо багато колективів художньої самодіяльності нашого району, а також районів сусідніх Гуцульщини. Багато нового і так само дуже багато нових ізюминок буде. Ми відроджуємо народні традиції, народну музику. Ми будемо йти в колоні, грати гуцульські мелодії, потім будемо виступати на сцені. Будемо співати гуцульські народні пісні. Хода розтягнулась на все місто і завершилась в парку «Буркут», де відвідувачів вже чекала привітальна промова на сцені. Ми раді бачити вас на гуцульській землі та на нашому фестивалі. Шановні учасники та гості свята, сьогодні ваше прекрасне гуцульське місто вже 19-те вшановує вівчарів. Це свято подяка за їхню працю протягом минулого року. Працю дуже нелегку і далеко від домівок. Я радий вітати всіх вас на гуцульській бринзі, найкращому фестивалі Закарпаття, яка дійсно є перлиною Закарпаття, який саме по собі є чудовою нагодою приїхати на Рахівщину, побачити самобутні народні таланти, покуштувати гуцульські страви і, звичайно ж, головну страву – це бринзу. Гуцульська бринза в Рахові – це не просто свято, це дань багатьом поколінням людей, які в складних умовах на полонинах своїх фермерських сільськогосподарських господарствах працюють, виробляють продукцію, виживають. І сьогодні, я сподіваюся, буде надійний покупець у наших людей, які виставили на торгівлю бринзу, сир, масло і всю цю сільськогоспродукцію. А поки гості свята зосередили всю свою увагу на сцену, журі фестивалю оцінювали підготовлені до ярмарку садиби і святкові столи. Оцінювали садиби в 7 номінаціях, таких як найкраща газда і газдиня садиби і найсмачніші гуцульські страви. Кожен населений пункт брав участь у всіх номінаціях одразу, надаючи на огляд цілу низку речей традиційного гуцульського побуту. Будуть садиби з цілого району, 19 сільських рад, і журі буде оцінювати по відповідних номінаціях. Це садиба Ясінянської селищної ради, яку підготували спільно працівники селищної ради, допомагали на дошкільні навчальні заклади і відділ культури наші, будинки культури, які підготували страви, кондитерські вироби, гуцульські вироби. Кремзочки гуцульські, оце коржмелайни теж, це тільки гуцули робили. Гуцульська баба. Вареники з бринзою, голубці, банош, деруни, шашликом будемо частувати. Все приготовлено з любов'ю. Село Лезащина взагалі таке цікаве село, яке багато має нових рецептів, як нових, так і старих. Відновлюють традиції приготування страв із овечого молока, тобто сира, вурди,
віпохи декілька. Як для мене то вже проводиться 13-й раз, то дівчата, жінки, які над тим працювали, вони готували все. І це вже трошки протоптана доріжка, яку ми вже неодноразово проходили і пройшли і на нинішній раз. Колосальна підготовка всіх населених пунктів, що прийняли участь у змаганнях, не залишилась непоміченою. Кожен населений пункт привітали почесними грамотами від народного депутата Василя Петьовки. Василь Васильович Петьовка з 12-го року вже активно приймає участь, сприяє проведенню цих мероприємств, тому що людям треба допомогти і подякувати за ту велику роботу, яку вони роблять. Тому сьогодні з кожної громади територіальної чи сільської ради люди отримують подяки від Василя Васильовича Петьовки. Ну і найкращі побажання їм, кажу, ще раз подяка за те, що вони роблять. Ми приймаємо для того, щоб наконець-то у нас розвивався туризм, і ми почали заробляти з туризму. Шановний Василь Юрійович, прийміть найщиріші слова подяки від імені народного депутата Василя Васильовича Петьовки за прийняття участі в цьому астрономічному фестивалі «Гуцульська бризня». Дякуємо вам за збереження надбань Рахівщини, за продовження традицій. Незабаром голову Закарпатської державної адміністрації запросили до запалення ватри. Для всіх охочих відкрили святкові столи у садибах. Кожен населений пункт міг продемонструвати гуцульську щедрість та гостинність. На сцену завітали відомі закарпатські співаки. Свято тривало до самої ночі. Тож грандіозним концертом, що пройшов за підтримки народного депутата України Василя Петьовки за участі зірок вітчизняного шоу-бізнесу, завершився фестиваль «Гуцульська бринзя». Іван Пилипець, Світлана Весна, Оксана Романюк, гурт «Будьмо», кавер-бенд «Golden Voice» та інші робили цей вечір яскравим та незабутнім. Артисти розважали гостей до пізньої ночі, танці, співи, святкова атмосфера. Байдужим не залишився жоден відвідувач та учасник заходу. Річницю від дня заснування цими днями відзначає Южгород. Тож як святкує столиця Закарпаття та чого їй бажають жителі, Ірина Ковальчук розкаже. Місту над Ужем 1125 років. Рівно стільки часу назад зафіксована перша письмова згадка про місто. А офіційній назві Ужгород – 100 років. Подобається. Це моє рідне місто. Я дуже люблю Ужгород. Я дуже люблю наш закарпатський край, наш карпатський край. Я люблю нашу історію. Мало хто знає, що таке історія Закарпаття. А ми розуміємо, що де ми живемо, хто ми такі. І таких побільше би мистецьких заходів, побільше би людей мистецтва, побільше би людей культури, побільше, щоб музеї розвивалися, побільше, щоб заходи такі проводили. За його колоритну історію. Це в першу чергу за привітність населення, за багато фестивалів, які тут проводяться, історико-культурну спадщину, природу чудову. До вподоби життя у європейському місті не тільки корінним ужгородцям. Для багатьох Ужгород став другою домівкою. Сьогодні рівно 5 років, як мене сюди зі сходу, з Луганщини, занесла доля, не з найкращого приводу. Цим містом склалися добрі стосунки з самого старту і якось, я не знаю, він мені став комфортним за ритмом, за моїм оточенням, коли буваю десь в інших регіонах України чи за кордоном, в Ужгород я їду додому. Працювала на Івано-Франківщині вчителем географії, так? Зараз працюю деканом факультету туризму. Я приїхала своїми учнями в Ужгород на екскурсію. І, мандруючи Ужгородом,
я своїй товаришці сказала: ти знаєш, мені так подобається це зелене європейське чудове містечко, я хочу тут жити. І не пройшло 8 років, як я опинилася в Ужгороді, і воно стало мені другим рідним містом після того, де я народилася, звичайно. Воно дуже цікаве, воно різноманітне, воно різнобарвне. Тут цікава культура, традиції, звичаї, фестивалі, які проводяться. І взагалі чудові молоді люди. Святкування днів міста почали ще 12 вересня з відзначення столітнього ювілею назви Ужгород в історико-культурному центрі «Совине гніздо». 10 вересня 1919 року, рівно 100 років тому, Ужгород увійшов у складі Підкарпатської Русі до складу Чехословаччини за умовами Сен-Жерменського мирного договору. І тому відтоді вперше Ужгород почав називатися не Унгвер, а Ужгород. Власне, самій назві Ужгород значно більше років, ніж 100, але ми не знаємо до сих пір автора цієї назви, хто її придумав. І тому ми так не можемо зараз відзначити, кому ми завдячуємо імені назві нашого міста, але можемо, знаємо точно, що офіційно воно 100 років тому почало так називатися. Авторка проєкту «Втрачений Ужгород» Тетяна Літераті запропонувала концепцію святкування сторіччя назви міста, щоб всі заходи були присвячені і крутилися навколо самого слова «Ужгород». Ідею підтримала міська рада. Ми запросили відомих виробників, які використовують бренд або назву міста Ужгород. Це коньяк Ужгород, торт Ужгород, газета Ужгород, готель Ужгород. Всі-всі-всі, хто використовує назву Ужгород. Вони будуть сьогодні розповідати якусь таку інсайдерську цікаву інформацію. Тобто, чи їм вигідно використовувати, чи не вигідно, якусь статистику цікаву приведуть. Лекцію Сергія Федака, який розкаже, чому ми сьогодні святкуємо сторіччя назви Ужгород. Потім почнеться літературна локація «Ужгород у книжках». Прийдуть автори, які писали книжки про Ужгород і розкажуть, чому і як місто зображено в їхніх книжках. Потім ми розкажемо, з 18-ї години стартує зустріч з людьми, які творять бренд Ужгород. То це творці торта Ужгород, коньяку Ужгород, прийде ансамбль Ужгород, буде газета Ужгород, буде готель. У рамках святкування днів міста 12 вересня урочисто відкрили в місті над Ужем представництво чеського центру. Це структурний підрозділ Міністерства закордонних справ Чеської Республіки, який працює в Києві вже 15 років, а зараз розширив свою діяльність до Ужгорода. Надзвичайно важливий досвід у всіх сферах державотворення, реформах, освіті, медицині, які ми можемо отримати. Нам не потрібно, маючи таких друзів, винаходжувати велосипед. Ми можемо просто взяти їхню практику, які щиро нам дають. І це і є наш шлях до Європейського Союзу, до європейських цінностей. Закарпаття – 11-та область України, де буде представлена чеська культура, освіта і наука за допомогою різних заходів та проєктів. Найближчим часом організують сертифіковані курси, аби краяни могли вивчати чеську мову безпосередньо з її носіями і вступати до вищих освітніх закладів Чехії. Маємо величезну честь долучитися, власне, і фізично, так би мовити, до суспільного життя міста Ужгород, про що ми вже давно мріяли. Зараз, здається, створився позитивний клімат, і ми дуже раді, що можемо розповісти ужгородцям про нашу діяльність. «За вашу і нашу свободу» 1968-2018. Тематичну виставку презентував Чеський центр з нагоди відкриття представництва в історико-культурному центрі «Совине гніздо». З 13 вересня у рамках Днів міста заплановано не менше цікавих і різнопланових заходів. Починаємо флешмоб разом з Ужгородським коледжем культури і мистецтв о 8-й годині на пішохідному мості. Програма називається «Прокидайся, Ужгород». Потім у суботу ми продовжуємо святкувати з 11-ї години на площі Театральній дитячим концертом шкіл і дошкільних навчальних закладів міста. Етнопрограма буде в музеї народної архітектури і побуту. До речі, вхід буде безкоштовний з 12-ї до 15-ї, щоб всі охочі могли побачити не тільки програму, а й експонати. І в той же день, в суботу, з 10-ї до 19-ї, буде день відкритих дверей у музеї імені Бокшая. Солодка вулиця, гастрономічний квартал, ярмарок від руху підтримки закарпатських військових, безкоштовна екскурсія містом, етнопрограма в музеї, музей архітектури та побуту, фестиваль вуличного фортепіано – це суботні заходи, які завершилися святковим концертом. Хедлайнерами свята будуть Світлана Тарабарова та Анастасія Каменських, які завершатимуть
це святкування в суботу. А в неділю ми розпочинаємо так само традиційною вже святковою літургією в Горянській ротонді о 10-й годині разом із Закарпатським народним академічним хором. Подальша програма для дітей так само буде відбуватися і танцювальні флешмоби на площі Театральній, і дитяча розважальна програма «Фортеця» в комплексі «Совине гніздо» з 12-ї години. Вечірня програма так само в неділю буде о 18-й годині на площі Шандора Петефі. Програма святкування днів Ужгорода насичена і різноманітна. Ужгородці та гості міста мали з чого обирати і які заходи відвідати. Вона лякає своєю неприступністю та щедро винагороджує тих, хто таки наважився на неї підняти. Звідси вся Чорногора, як на долоні, від Говерли аж до Піпівану. Гора Петрос – одна з вершин двохтисячників Чорногірського хребта. Сусідка Говерли завжди дарує мандрівникам натхнення, адже підйом на неї досить стрімкий. А ті, хто його долає, насправді тріумфує, а ще відчуває приплив сил та неймовірної енергії. В рамках Дня працівника лісового господарства лісівники також підкорили чергову вершину двохтисячник. Світлана Комлєва була разом з ними. Якщо на Петрос поглянути з його підніжжя, складається враження, що ця гора майже неприступна. З усіх боків круті кам'янисті схили. Та насправді стежина до вершини є і навіть промаркована. Шлях на гору лежить з багатьох тисяч сходинок. Десь попрацювала природа, десь самі люди доклали зусиль. Та головне, під час зупинок при підйомі і вже на самій вершині можна сповна насолодитись неперевершеними краєвидами. Я в Карпатах вже третій раз, але вперше підкорюю вершину. Наразі у нас ось ми піднялись на Петрос, далі у нас Говерла. Емоції неймовірні, дуже чудове повітря, тому що ми з міста, самі з Одеси. Гори – це моя пристрасть. Одразу, як я тут опинилась вперше, я зрозуміла, що це місце, яке я хочу знову і знову приїхати сюди і побувати тут ще раз. Важко, ну, але це того варте. Підйомчик хороший, затяжний. Нас чекає далі весь хребет до обсерваторії. Сподіваємося десь до сутінків попасти в село Дземброня. Петрос називають грозовою вершиною, адже сюди нерідко влучає блискавка. Поруч з Петросом його молодший брат, а далі інші гори-двотисячники. З одного боку близниці, з іншого добре видно Говерлу. Якщо пригледітись, навіть можна побачити на її вершечку натовпи туристів. А от мандрівників, які прямують до Піпівана, вже не побачити. Однак добре видно на його вершині відому обсерваторію «Білий слон». Тягне природа така недоторкана. Також висота, подолання. Перевірити свої сили. Так. Цього року ми пройшли Горгани, Свідовець і тепер Говерли і Петрос. Більше 100 кілометрів. У Карпатах в мене живуть родичі, та ми майже кожного літа до них приїжджаємо. Але це перший раз, коли я саме йду на Говерлу та на Петрос, і це дуже здорово. Фізична активність – теж відпочинок своєрідний. Приносить задоволення. В велосипеді набагато краще. Тому що за один день ви побачите фактично дуже багато. Бо пішу, виявіть собі зараз, пішу треба збиратися, нести рюкзак, їхати, десь ночувати. Хтось мандрує групами разом з провідником, інші віддають перевагу самостійним сходженням. Тут на висоті понад 2000 метрів над рівнем моря інколи можна зустріти набагато більше людей, ніж на вулицях багатонаселених міст. А все тому, що гори ваблять своєю красою та загадковістю. Туристи, як правило, добре розуміють ту небезпеку, яка може чатувати в горах, а тому і до підйомів готуються відповідно. При собі мають усе необхідне спорядження. По-перше, аптечка, все для порятунку, це і припаси їжі. Тобто маємо і спас-одіяло, і ліхтарі обов'язково, теплі речі, правда, такі вони компактні, вони зібрані. От, GPS-трекери, тобто пауербенки, тобто, ну, все, що, в принципі, можна було б за екстремальної ситуації якось, ну, там, переночувати, наскільки це можливо. Хоча ми не плануємо таких екстремальних ситуацій, ну, але треба бути готовим до всього. Підкорити черговий двотисячних цього року вирішили й закарпатські лісівники. Приурочили сходження до Дня працівника лісового господарства. Прийняли рішення спільно, разом з вами, всі лісівники, які в Закарпатті, ну, в крайній мірі, керівний склад, підніматися на найвищі гори, які є на Україні. Ну, першою була, звісно, Говерла. Це було рівно рік назад. Сьогодні ми тут. На протязі року ми піднімалися на Піпіван. На Закарпатті є 6 двохтисячників. Ми дали собі зобов'язання подолати їх всі. Ну, максимально стараємося приурочити їх так, як сьогодні, до Дня працівника лісу.
третя неділя вересня – наше професійне свято – День працівника лісового господарства. Розповідають лісівники і легенди про місцеві гори. За однією з них гору Петрос назвали на честь хлопчика Петра, який разом з сестрою-близнючкою піднявся на гору, щоб вбити чудовиська страхопуда, яке дошкуляло місцевим. А ще на цій вершині стоїть символічний хрест. Його встановили ще у 2006-му. Ідея належала священнику з Тернополя, но мета полягала в тому, щоб об'єднати усі церкви в єдину помісну. Хрест виготовили на Тернопільщині і встановили спільними зусиллями разом з лісівниками. Усі матеріали, цемент, воду, там їхали з цієї сторони, приблизно 2 кілометри несли на своїх плечах. І воду, і цемент, пісок, все, що необхідні матеріали, щоб закріпити основу. Кілька років тому хрест понищила негода, та його знову відновили. А от капличці, що стоїть поруч з хрестом, дісталось від вандалів. Та й її планують відбудувати. Лісівники пообіцяли до цього долучитись. Також вони слідкують і за чистотою, і за збереженням унікальних видів рослин, які тут можна побачити. І зараз стоїть таке гостре питання, оці цінні, там казати, біоценози гірські зберегти. І, в принципі, незважаючи на те, що оці біоценози не належать до сфери лісового господарства, але лісівники опікуються, там казати, приполоненими лісами, пралісовою системою для того, щоб, в принципі, зберегти оті унікальні речі, які гармонійно компонують з цією екологічною системою Карпатського регіону. Заквічені або кам'янисті, чи холодні та засніжені, гори ваблять мандрівників у будь-яку пору. І кожного, хто побував в українських Карпатах хоч раз, назавжди запам'ятає їх вершини і захоче знову сюди повернутись. Ну і на сам кінець. Закарпаття багате на довгожителів. На цьому тижні двоє іменинників у краї відзначили 100 років від дня народження Олена Зарева з Пузняківців Мукачівського району та Микола Ільницький із Ужгородщини. Пройшов 2 війни, жив у 6 державах, не виїжджаючи за межі Закарпаття, змінив 3 професії, кожній з яких віддав майже по 20 років свого життя, а нині святкує вже 100-й день народження. Привітати ювіляра Миколу Ільницького у такий знаменний день від імені народного депутата Василя Петьовки приїхав помічник народного депутата Михайло Штевко. Дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим святом. Бажаємо міцного здоров'я, дякую, миру, добра, благополуччя, дякую, і всього-всього найкращого. Дякую. Ювіляр розповідає, свій день народження любить, адже цього дня має змогу побачити за одним столом всю свою родину. А вона у пана Миколи не маленька. 5 дітей, 5 онуків та 5 правнуків. Всі дідуся шанують, адже саме він змалечку навчав кожного любити та поважати близьких. Та поки прийду, то я довше брати, то прийду тут, а поки ще погостилися, погостилися. Гарський допомагав, зараз так, там радіо послухає, Біблію почитає, там з внуками, з правнуками поспілкується, дуже любить правнуків, душі не чає в них. Ну то його також десь підтримує, бо дідочки файні. Дідусь каже, кожному бажає такого здоров'я, як у нього, адже у свої 100 ні на що не скаржиться. Більше того, має хороший апетит та міцний сон. Донині детально пам'ятає події із глибокого дитинства, обожнює читати і найголовніше – робить це без окулярів. Йой, чи був у вас такий дав вам Бог здоров'я? 100 років, а я не чув ніякого болю, ніякого болю. Не чув. Слава Богу, дякувати Богу. Я дякую Богу за те, що я не чув ніякої болезні. Онук ювіляра, пан Валерій, розповідає, дідусь завжди вів активний спосіб життя. Ще у 85 проживав окремо від дітей та онуків. Тримав велике господарство разом з городом та худобою. І донині не терпить надмірної опіки. Сам знає, у що одягнутися і як це потрібно зробити. Власні речі дідусь самостійно складає і зберігає у охайному вигляді. По ньому можна годинник звіряти. Там подивився, чи за 5 хвилин діду буде на сніданок, на обід. На вечерю дідо вживає бринзи багато, творога, все тепленьке, все підігріває. І коли вже йому було десь 94 роки, десь там розлади шлунка було, то прошу не вважати за рекламу. От мамі кажу, так дай йому кока-коли там трошки, ну, для кращого переварювання. І дідо собі все, 100 грам він кока-коли випиває.
хто йому десь там допомагає, десь його тонізує. Ювіляр розповідає, його шлях був нелегким. Довелося пережити всі лихоліття минулого століття, серед яких і війна, і голод, і тяжка праця у колгоспі. Однак, незважаючи на всі труднощі, завжди намагався зберігати енергію та оптимізм. І переконаний, саме це допомогло йому стати довгожителем. Тож багато щасливих років бажаю вам. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь, все буде добре.